Всім привіт! І я хочу сьогодні показати вам, як я буду дезінфікувати приміщення, де утримується моя птиця. Я думаю, що багато з вас стикалися з такою проблемою, коли кури починають чихати. Особливо це проявляється на зламі сезонів, тобто в кінці осені на початку зими або в кінці зими на початку весни. Причини можуть бути різні. Для того, щоб знати достовірну причину, потрібно здавати аналіз, але не завжди це можливо зробити, не завжди фінансово це доречно. Особливо для таких хазяйств невеликих, як у мене. У мене домашнє невелике хазяйство. Я думаю, що ви бачили мої попередні відео. Якщо цікаво, подивіться, яке в мене хазяйство, що я тримаю. Зазвичай люди борються із проблемами своїми можливостями, своїми знаннями. Тому я хочу поділитися своїм досвідом. Це не означає, що у всіх має бути так само. Я роблю так по своїй методиці, і в мене все виходить. Я знайшла для себе таку формулу, по якій моя птиця чудово виживає, має гарне здоров'я, гарні продуктивні можливості. Тому сьогодні я вам покажу, як я борюся із чханням, хрипінням своїх пернатих, своїх курей, індиків. Індокачки – це птиця водоплавна, у них цього не зустрічається. Ось. Тому сьогодні я вам покажу, що я буду робити для попередження таких проблем, як чхання, хрипіння курей. Зазвичай це проявляється, як курка трясе головою, у неї виділяється насморк, така наче нежить. Деякі кури хриплять, деякі просто, от як ця курочка, бачите, дихає ротом, в неї, напевне, забитий ніс. Тому буває сльозяться очі, от бачите як? Отаких курочок я зразу забираю і переношу, тихо, красотка, і переношу, так сказати, в ізолятор. Тобто в приміщення, де вона не буде контактувати з іншими курми. Бачите, вона, в принципі, їсть, з нею все більш-менш добре, але в неї насморк. Перше, що ви маєте зробити, це птицю із симптомами ізолювати від основного свого стада. Саме найперше. Далі потрібно прибрати приміщення, в якому живуть кури. Я уборку проводила вчора, застеляла свіженькими опілочками це все. Пару днів назад я прокурювала своє приміщення, свій сарай йодовою шашкою. Як для мене, це одне із самих дієвих препаратів, тому можна прокурювати приміщення разом з курми, робити такі йодні інгаляції для курей, індиків і для цесарок, хто тримає цесарок разом із іншою птицею. Це можна робити йодною шашкою, не сірною шашкою, а іменно йодною. Но ті шашки, якими я користувалася, в мене закінчилися, в мене вийшло тільки прокурити один раз. Тому я знайшла такий препарат йодоклін. Написано, що він містить формулу йоду, профілактує бактеріальні, вірусні, грибкові захворювання та еймеріози, поглинає вологу, знищує запахи шкідливих виділень та газів. Дивіться, це не реклама, це просто мій досвід. Я знайшла у наших ветмагазинах тільки такий засіб. Шукала йодну шашку, але поки що не знайшла. Далі в пошуках, поки що я візьму і буду використовувати це. Це у нас сануючий засіб. Написано, що його потрібно посипати препаратом місце утримання тварин, хлів, курятник, вольєр, клітка або будь-яку поверхню, яка підлягає дезінфекції з розрахунку 50-100 грам, це 3-6 столових ложок на метр квадратний. Застосовувати один раз на тиждень. Також при заміні основної підстілки або при необхідності. Підстілку я міняла вчора, змінювала. Ось, тому сьогодні я візьму і просто посиплю це приміщення оцим засобом. Для того, щоб дезінфікувати приміщення від вірусів і бактерій. Повторююся ще раз. Кури, які хрипіли або кашляли, або в яких виділялися слизь із носа, я перенесла в зовсім інше приміщення, тобто я їх ізолювала. А умовно здорових курей і їхнє приміщення я зараз буду обробляти оцим йодокліном. Ось, тому побачимо, який буде результат, але щось робити обов'язково потрібно, тому що, я точно не знаю, що з моїми курми і індиками, але з досвіду багатьох років
зрозуміла, що коли йде пониження імунітету на зламах, так як я говорила, сезонів, тоді у них у деяких проявляється цей кашель, хрип і тому подібне. Можливо, це вірусне, тому антибіотики тут давати недоцільно. Я даю в основному це вітаміни. Я вже свою птицю показувала вам у відео своїх, пропоїла вітамінами тиждень. Ось, вже зробила профілактику йодною шашкою, робила їм інгаляцію і дивлюся, що не поширюється далі. Але для того, щоб зробити профілактику, хочу сьогодні ще обробити приміщення оцим йодокліном. Про результати я вам скажу пізніше. Скажу, чи взагалі перестали мої кури захворювати, чи нічого не змінилося. Це буде в моїх наступних відео. А сьогодні займемося дезінфекцією приміщення. Ось такий препарат. 1 кілограм баночка. Відкриємо його. Ось ми його відкрили. Отакого він кольору, як мука. На запах він не ярко виражений. Ось така мука, бачите? Написано, що усуває неприємний запах. Дія засобу. Запобігає виникненню хвороботворних бактерій у повітрі, проводить дезінфекцію і містить його застосування, усуває неприємні запахи, поглинає вологу, підсушуючи поверхню, відлякує дорослих комах та знищує личинки мух та гельминтів, сприяє швидкому та здоровому розвитку вашої тварини. Ну, побачимо, що це за препарат. Повторю, що це не реклама. Отак будемо посипати поверхню. 3-6 столових ложок потрібно на 1 квадратний метр. Ми його наберемо і отак розсипемо. Я так розумію, що він буде випаровуватися і тим самим знищувати віруси і бактерії. Тютя, що ти тут ходиш? Склад. Забула, що я не сказала, який тут склад. Кальцію сульфат, заліза сульфат і йодоформ. Якщо, можливо, хтось користувався з вас подібним засобом, напишіть в коментарях. Цікаво побачити чужий досвід. Не знаю, чи допоможе, але точно, думаю, не зашкодить. Трошки ще гнізда їм обсипемо. Трошки незручно його розсипати. Ну, але що ж робити? Треба щось робити, тому що багато хто, я знаю, із заводчиків не звертає увагу взагалі на те, що кури там хриплять чи кашляють. Тому що від цього кури в основному майже ніколи не вмирають, вони його переносять. Ось. Потім виздоровлюють і нічого з ними не відбувається. Але ми ж не знаємо, що саме це, тому я вважаю, що треба робити якусь профілактику, лікування. Деякі заводчики, якщо в них курочка захворіла, зразу її рубають на м'ясо. Я вважаю, що це неправильно. Потрібно або не доводити до захворювання, або лікувати, робити профілактичні міри проти цього всього. Тому що всі хворіють. Якщо ми будемо всіх різати, то тоді немає сенсу цим займатися ніякого. Ми зайдемо ще до цих підрощених курчаток і в них теж обробимо вольєр. Тікайте, це я вам не їсти принесла. Це я вам принесла дезінфекцію. Що таке? Що?
Що? Що, мої красотки? Що, мої хороші? Давайте і вам обробимо трохи, так? Ти чого сюди зайшов? А ну йди звідси! Давай, тікайте. Ой, Боже, як страшно. А що ж за страшно? Що ж тут такого страшного? Тікайте, тікайте. Ні-ні-ні, туди не виходьте. Ні-ні-ні, туди ні. Так, а ну зайшли до себе, бігом. Пішли. Давай. Одна індичка втекла. Ну нічого, ми її переженемо. Назад. Так, обробили тут. Де там та індичка? Давай, йди, заходь до себе. Давай бігом. Давай. Іди до себе. Давай, індик не йде, індичка йде. Отак. Зараз підемо. Ще обробимо кліточку у кохінхінів. Так, тут треба закрити. Тут вони можуть і повтікати. Так. Ще у цих курей зробимо профілактичні процедури. Тікайте. Зараз я вам їсти принесу. Перед сном погодуємо курочок. Так, і зараз посиплю ще. От уже і піввідра нема. Закриваємо. Буде ще на наступний раз. Через тиждень зроблю генеральне прибирання і оброблю ще раз. Ну все, чекайте від мене відео з результатом. Результат, я думаю, буде позитивним, якщо більше ніхто не почне вчихати в моєму хазяйстві. Так, красавчики. Так що всім пока-пока. Дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, дизлайки, що кому заманеться. Дякую всім. Пока-пока.